Наш сьогоднішній гість – Микола Сільвестрович Товстик. У свої 75 він веселий, активний, бере участь у всіх культурних заходах Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування, очолюваного Іриною Ковальчук. Дивлячись на цього чоловіка, і не скажеш, що він двічі був на волосину від смерті, і рятувала його лише сила волі, кваліфіковані лікарі та Господь. Було мені 10 років, як я захворів страшенною хворобою. Я був повністю паралізований. Ні один суглоб, скільки є в людини, в мене був недієздатний. До того все було нормально. Помню тільки, значить, як я на горі катався, сніг вже не було, а на горі сніг був, на гора така велика була, і там сніг був коло школи. І я там катався, а в дітись, що було дітись? Не було нічого, хлопчата, бумажні штанята були, а під низ нічого ж не було діти. А на день сонце пригріло, і ці штани в мене отако замерзли всі, від снігу розтаю, і тако замерзли. І я до заходу сонця на тих санках там катався, йшов додому, то вони в мене замерзли, ці штани. Фактом, це в мене простудне таке страшне захворювання було. Був я прикутий до постелі повністю. Як поліною я лежав. Не то, щоб суглобом любим не міг я поворухнути, а прикоснутися до мого тіла неможливо було, така боль була. От. І це була така пора року, що треба було вести мене. Тоді транспорт який був? Коні. А пора року була осінь, замерзло, грудки в селі рознісили, от це все, цими саньми як трасне, так, а я не своїм голосом кричу. Коротше, мене в лікарню так і на цих санках і довезли в лікарню. Яку лікарню? Немирівська лікарня Вінницької області. О, там мене, я з криком, сани мене на носілки як перекладали, то я кричав не своїм голосом. І почали мене там лікувати. Значить, дали батькам моїм, сказали, надійтесь на хуже, лікування не подлежить. От. Але слава Богу, є таке Бог на світі, він зцілив, допоміг мені. Вже через місяць я міг ложку в руці держати. Ще пройшло 2 неділі, я вже з допомогою медсестри чи санітарки міг сидіти. Потім через 2 неділі вже з помощью міг коло кроваті держатись за поренча, міг стояти вже. І так потихеньку. І почав вже на костелях потім ходити. І виписався вже додому через 3 місяці без костелів. Лікарі предупредили батьків моїх, щоб ні в якому случаї я не займався спортом. Не займався танцем, а я дуже сильний танцор був. Я в 3-му класі, я вже їздив по районам танцювати, виступати. От. Ну і так я потихеньку жив сільським життям, ходив потихеньку в школу, не займався ні спортом, ні танцями, нічим. І в 6-му класі мені в голову що-то таке збрело, і я написав листа в редакцію «Комсомольська правда». Через 1.5 місяця мені прийшов лист, дуже красивий лист, конверт, таких тоді не було. Це був «Комсомольська правда», розукрашений цей конверт, все. І я пам'ятаю, жену корову з Пасовиська, поштар зове мене. Коля, тобі дуже листа хорошого прислали, ну, в смислі, що конверт, значить. Ну, я цього листа взяв, розірвав, читаю, руки дрожать мене, обрадувався, кажу батькам отак. Пишеться в цьому листі. Дякую їм таке, дорогенький Коля, що ти звернувся до нас зі своїми бідами. Ми постараємося тобі допомогти. Вийшли на нашу адресу історію свого захворювання, з всіма аналізами. Що я зробив? Поштою, не заказним письмом, нічого. Так і послав на редакцію. От. Через місяця два мені, я нічого не знав, приходить поштальонша, приносить путівку в санаторій, безкоштовну. Я поїхав, підлікувався, мені дуже добре стало.
І я вже не став більше нікуди звертатися. Коли через 7 місяців чи 6, я вже не пам'ятаю, друга путівка приходить, я не просив вже. І ще через якесь время, вже за рік, третя путівка приходить. І я поїхав, я вилікувався, я вважав, що я вилікувався 100%. У зцілення повірив не лише він сам, підкорюючи дівчат своїми танцями, повірили навіть лікарі. Тож згодом хлопець, якому в дитинстві не давали шансів просто вижити, пішов служити в армію. Після цього, значить, закінчив Вінницьке ремесленне училище. Був направлений сюди, в Хмельницький, на завод тракторних агрегатів, тут вже працював. І прийшов время, час прийшов мені в армію. Беруть мене в армію. Відслужив я в городі Іваново 3 роки. Які війська? Війська в ракетних. От. І забувся, що я хворів. У нас був підшефний завод Івановець, як у нас крани їздять, ще Івановець. Оце у нас був підшефний завод. Да. І ми їздили туди з танцями. Я забувся, що мені сказали, не можна танцювати. Я там своїми танцями покарав. І три роки танцював, і нічого, все нормально було. Відслужив я в армію, демобілізувався. Приїхав, опять же, на завод тракторних агрегатів. Почав працювати, спочатку робочим, потім перевели мастером мене. Я працював мастером. Начальник цеха дочку заміж видавав, значить, запросив мене на весілля. В центрі міста був ресторан «Дружба». Я на цьому весіллі, значить, мене був запрошений. І після першого застолля об'явили танець «Український гопак». А це мій любимий танець. Я так обрадувався, я як пішов цей гопак танцювати, танцював в присідки, вкруг зала цього. Все время я присідав, присів, ой! І по сьогоднішній день – ой. А що зробилось? Смістився сустав. Значить, що вже я зрозумів тільки тоді, що вони мене підлікували, а ця хвороба не вилікувана. Там потихеньку воно мене точило, але я не замічав. От. А я дав толчок, коли присідав сильно, я дав толчок і сустав смістився. Стрелили мені в коліні дирку. Забивали железний штир, через піраміду витягли, поставили сустав суглоб на місце. Я став ходити, і все, щоб я був важко не робив на дачах на цих, то я був би ходив би. А так я почав працювати, і цей суглоб знов змістився. Я звернувся в обласну лікарню. Там сказали, все, ми вже тобі нічим не допоможемо. Можливо, причина була в іншій травмі, яку Микола отримав раніше. Тоді він також був на волосок від смерті і врятував його відомий не лише на Хмельниччині, а й по всій Україні хірург Пастушин. Був я важко ще травмований, голови був важко травмований. Оце теж. Розкажіть. Да, поїхав я. Це коли було? Це вже було, це я в Хмельницькому вже працював. Ну, ще та зобернений сустав, це й мене ще я його ще не зрозумів. Я ще бігав, все, поїхав. Це була друга причиста, там в селі престольний праздник цей був. От, я поїхав і на утром їхати додому, та й кажу до сестри, може, каву в тебе є, каву вона поїсти, що чи хочеться, пече в горлі, як в тій гуморесті. І поліз я в підвал шахтного типу, там дерев'яна драбина. А вона вже старенька перегнила, а я тільки став обома ногами. А той себе обламується, 3 метри висоти, а там соління з бочками стояли, і гніт камні на цих бочках було, і я головою в той камінь. От. Але доїхав в Хмельницький, вже сестра мене нагрузила великою сумкою, приїхав в Хмельницький, все, утром просипаюся, подушка в крові. А це в мене з вуха. Кров йшла. Я на медпункт, зробили мені снімок, положили мене в городську лікарню. Це якраз було на вихідний. Я ранку встав, взяв зубну щотку, пішов зуби чистити. Що таке? В одну сторону зубна щотка входить,
А в другому не можу я схлопнути. Коли я дивлюся, а в мене обличчя в восьмірку перекошене. Та й зараз, якщо придивитись, в мене один глаз більший, другий менший, якщо придивитись вже так точно. І тут жінка якраз приходить, як наробила крику там. Коротше, забрали мене в обласну лікарню, бриють голову мені, значить, я думаю, ну все, довбати будуть, я так рішив. Але, слава Богу, обійшлося. Попав я до за відділення Пастушин, такий був в обласній лікарні, дякувати йому, не знаю, що він ще є живий. Він мене спас. От. Нікому не доручав він, ніяким медсестрам, ні укола робити, пункцію убрали. І от це, по-відімому, мене, коли пункцію взяли, десь щось трошки неосторожно з пункцією, коли брали. Після цього в мене почав цей чуть-чуть такого побалювати тазобедрений сустав. Ну я не вділяв внимання цьому. А коли це вже на свадьбі вийшлося, то я вже присів, то це я добре його відчув. І він мені, цей Пастушин, в основному лікував мене масажами. Масажами, кожен день масажі, масажі, масажі. І за місяць він мені поставив лице моє нормальне русло. Отак. Позбувшись можливості підліковуватись, взявши в руки паличку, думав, що на цьому його життя скінчилося. І єдине, що його чекає – телевізор, кросворди та невеличкі прогулянки навколо дому. Ну, при Радянському Союзі я таке, кожен рік їздив в санаторії, підліковувався, не прогресувало воно хоч мене. Хоч я не відліковувався, але не прогресувало, не так, як у мене зараз є. Я кожен рік їздив в санаторій. Остання моя поїздка була в Германську Демократичну Республіку. От. І після цього вже розпався Союз, і я вже ніде нічого не їздив. І так почав ходити з паличкою. Так мені скучно. Діти на роботі. Але мені підказали, каже, є тут такий територіальний центр. Там-то, там по такому-то адресу. Каже, туди, каже, ходи, там є чим займатися, але не буде скучно. І так я прийшов сюди. Почав ходити з фіточаїв. Чаї, значить, вітамінчики нам давали, все. Потім чую, на другому поверсі хор співає. Я обрадувався і туди. Цей хор. Так і так, каже, я хочу поступити в хор. І так мене прийняли в хор, я вже четвертий рік співаю в цьому хорі. Thank you.
А сам можете нам щось заспівати? Я знаю... Хоч один куплетик. Є в мене така пісня, яку ми тут не співаємо, але в народі ми її співаємо. Можна заспівати? Ходила я по току, годувала кури, якби мені чоловік моєї натури, щоб горілки не пив, махорки не нюхав, чужих жінок не любив, тільки мене слухав. Ой, піду я полежу, та й буду всавати. Потім запросили мене на драматичний. Клуб драматичний у нас є. Я посидів, подивився, мені сподобалося, я сказав, я хочу і у вас ходити в драматичний клуб. Ну так, не танцював я нічого, але в нас був тут захід, концерт давали ще, я ще не давав, бо я ще не, я тільки прийшов. Я сиджу з паличкою. Наш начальниця територіального центру Ірина Іванівна, всі пішли танцювати після концерту, всі пішли танцювати, а я сиджу з паличкою. Вона підходить до мене, а ви чому не танцюєте? Я кажу, третя нога не дає те саме. А ну кидайте цю третю ногу, я вас запрошую на танець. Ви знаєте, я пішов танцювати, кандиль-кандиль, потихенько-потихенько розходився і пішов танцювати. І з тих пір танцюю, деякий коли захід, чи в нас репетиція на драматичному, після репетиції на драматичному, у нас танці. І я не пропускаю ні одного танця і танцюю. А таку вже сяду, посиджу, та й потім важко мені встати. Треба все время рухатися. Я отак і все время рухаюся. Ну, в мене після ночі, після сна ранком сковане тіло. Мені важко піднятися, рухатися по кімнаті навіть. То я роблю зарядку. Лежа 20 минут. На криваті роблю управи. Коли вже я свої сустави трохи розробив, все, я тоді стою на ноги, я вже чувствую, що я стою крепко на ногах, і я вже стоя ще 25 минут, роблю зарядку стоя. Зробив зарядку, і я без палки вже на кухню, з кухні, сюди-туди, я без палки ходжу. І так мені легше цілий день, потім день проводити після зарядки. І тепер, як я тільки прокинувся, і що то другий раз, що то якась там лінь, а воно тягне, хочеться, і потягнуся, і хочеться зарядку робити. Бо я без зарядки зараз ні одного дня не можу. А можете нам показати кілька вправ, які ви робите? Будь ласка. Літом я проводжу час в дендропарку, я там рядом живу, гуляю там. Ну і що, і слава Богу, я дякувати, що я попав в таку організацію, що дала мені подальше життя. Я щасливий від цього, що я даю людям радість, даю і собі удовольствие получаю. Пишу гуморески. А прочитай. У мене їх багато є. Давайте подумаємо. Троє вийшли з ресторану, п'яні аж хитались. Перший каже, а до норми ми ще не добрались. Через це не йдемо додому, будемо ще шукати, де б хильнути по чарці і потанцювати. Другий мимрить, пізно, хлопці, діло припогане. Можна випити по чарці тільки в ресторані, а туди йти небезпечно, істина відома. Можуть нас оштрафувати і не спати вдома. Що, нічого ми не вдіємо, третій прослізився. Зараз я щось придумаю, щоб я сказився. Чимось треба в наших горлах погасити спеку. І відразу він з розгону кинувся в аптеку. Ще з порога за гундасом, прикусивши губи. Ой, рятуйте, бо у мене розболілись зуби. Так болять, що я додому, мабуть, не потраплю. Врятувати мене можуть лише на спирту каплі. Той в халаті засміявся. Ця розмова марна. Ти не бачиш, що аптека в нас ветеринарна?
Знає, ніяких людських ліків в нас нема козачі. Є в нас каплі на спирту, лиш вони собачі. П'яний каже, а у мене є велике горе, бо моя вівчарка Веста 3 доби я хвора. Заплатили, хильнули хлопці кожний по флакону, обнялись, розцілувались і пішли додому. Незабаром їх дружини зійшлись на нараду. Перша плаче, ой, не можу, дай своєму раду. Так набрався, що не може язиком в'язати, скиголить і лише лізе руки всім лизати. Друга сплеснула руками. Так у вас іще ліпший, а мій також особачив, стільки значно гірше. То на місяць погавкує, то блохи шукає, то обнюхує вівчарку, то дітей кусає. Піднебіння почорніло, обзависли вуха, тільки скаче він до селі, де літає муха. Всіх кутів загнав у хату, мови теж немає. Носить по кутках кістки і там їх загрибає. Ходить рачки, бо стояти вже немає змоги. І чомусь на кожному кроці задирає ноги. Третє заридала. Ваші хоч удома, а мій бігав десь із сепом і де невідомо. Як прибіг, то дуже гавкав, бігав тільки рачки. І в сусідньому сараї задушив 2 качки. Потім бігав він по хаті, збив мене з розгону і знайшов понюху в шкафу пляшку самогону. Осушив і сразу вибіг на ботовір'я. З'їв єдиного індика і не лишив пір'я. Та й на цім не зупинився, зжер іще 2 курки. Потім бачив, собаку витягає з будки. Зняв з нього ошейника і сам прив'язався. Я сміюся і шепочу, щоб ти спати вклався. А тут тічка явилася, він затрусився, перервав ланцюг і клятий досі не з'явився. Я, проплакавши, сказала, мабуть, він у псарні. Я ж не знала, що його завезли в лікарні. Там від сказу приписали 43 уколи. Резюме таке, не пийте капель цих ніколи. На моєму щиту зараз є 40 вмересок. Казали, що вам казали ні спорту, ні танців, а в армії ви так, як всі хлопці. І що, я... А в армії я танцював, я забувся, що я хворів і що мені казали не танцювати. Я ж цей пошепний колхоз був, в себе, в гарнізоні я то саме виступав, я часто дуже танцював. Дуже. Я, як музика заграє, то в мене всі косточки тако ходором ходили, такі саме був я енергічний до цих танців. Так. Да. А от постигла біда. І зараз кажу, що танцюю, і зараз. А як ви почуваєтесь зараз? Ви вважаєте, що ви хворі? Ні, звісно. Вже років назад, тому років 5, коли я спав, мене не безпокоїло. А зараз сплю і безпокоїть вже нога. Хоч я тут танцюю. Я відтанцюю, а прийду додому, то відлежу. Таке. Ну, не здаюся. Отаке діло.